Мене водоноят, той, холодно. Я бутилки збираю, у мене так запало повністю ноги, замерз. Таких, як пан Андрій, у цій палаті ще двоє. Усі без хатченки. У лікарню привезла швидка. Перший пацієнт потрапив сюди минулого тижня з поверхневими ушкодженнями. Інші – у неділю ввечері з обмороженням обох стоп. Поступило двоє хворих 30 і 29-річного віку. От, без постійного місця проживання. Хворі доставлені швидкою допомогою. У них виявлено термічні холодові ураження обидвох нижніх кінцівок першого і другого ступеня. Ураження є поверхневі, їм надана перша допомога. Ну, думаю, на другий тиждень будуть виписані зі стаціонару. Мороз, вологість, вітер, неякісний одяг та взуття, а ще ослаблений імунітет – все це може стати причиною обмороження. Особливо чутливі до холоду діти та люди похилого віку, які до того ж мають супутні захворювання – серцево-судинні або ж цукровий діабет. Торік такий випадок закінчився трагічно. Найважчий випадок був – це чоловік з Чортківського району. Він якраз працює сторожем, знаходився на вулиці цілу ніч. В нього була супутня патологія – цукровий діабет, про яку він не знав. Вперше в лікарні було виявлено в нього цукровий діабет. Довготривале лікування протягом 2 місяців. І воно закінчилось інвалідізацією – ампутація обидвох верхніх та нижніх кінцівок. Початок зими відчули лікарі-травматологи. У них пацієнтів побільшало вдвічі. Щодня до травмпункту міської лікарні швидкої допомоги зверталось півсотні людей, 15 з них з вуличними травмами, переломами, вивихами, забиттями. Як тільки у Тернополі розгулялась хуртовина, пацієнтів поменшало. За минулу добу в травмпункт звернулося всього лише 20 пацієнтів. Із них лише 5 пацієнтів з вуличними травмами, і то травми не важкі, легкої степені. Це тому, пояснює Ярослав Чайківський, що загалом людей на вулицях міста у вихідні поменшало. Не виходити у таку погоду на вулицю без потреби медики просять і надалі. А тим, хто все ж зібрався кудись, радять бути дуже уважними та обережними. Треба взувати зручне взуття. От це особливо стосується до жінок, які полюбляють ходити в модельному взутті на високому каблуку. Треба переходити взуття на танкетці, взуття на низькому каблуку, взуття, щоб не було на поліуретановій підошві, відповідно, щоб не було слизьким на снігу. І бути уважним – це перш за все. Якщо бути уважним, то відповідно і можна уникнути різного роду травм.